це збільшить контрабанду багаторазово. І по-третє, це збільшить, на жаль, ціни для народу на весь імпортний товар. Що ви робите? Юрій Луценко, будь ласка. Шановні колеги, я просив би трошки тихіше, якщо можливо, у залі. Займіть, будь ласка, свої місця. Нам ще треба попрацювати. Прошу. Юрій Луценко, будь ласка. Шановний пане голово, шановні колеги, це рішення, безумовно, дуже непросте. Але ситуація в країні далека від стабільності. Я хотів би в цій ситуації підтримати протести тих, хто вважає, що це рішення потягне ряд негативів в економіці. Але зверстати бюджет без 15 мільярдів, які пропонуються в цьому законі, є неможливим. І ми повинні вибрати країну, в якої немає бюджету, яка знаходиться в стані війни і яка знаходиться в стані нерозпочатих реформ, або все ж таки почати збалансувати бюджет, тимчасово ввівши цю пропозицію. Ми наполягаємо на тому, щоб при цьому цей закон не зачепив медикаменти і товари першої життєвої необхідності. Але нести нагрузку в часи кризи має той, хто купує імпортні товари. Мені здається, це логічним, і тому наша фракція в першому читанні пропонує підтримати цей законопроект. Дякую. Шановні друзі, я ще раз хотів би підкреслити. Займіть свої місця, будь ласка. І ще одну річ говорю. Не драматизуйте, будь ласка. Бо від нашого голосування говорить тільки те, що парламент прийняв цей законопроект для розгляду в комітетах за основу. Пані міністр, ви хочете ще сказати? Я хочу просто підкреслити. Шановні депутати, я не сказала, що в нас є письмова будь-яка домовленість ні з ким. Я сказала, що ми це обговорили з МВФом, і ми готові по всіх процедурах і правилах обговорити з іншими партнерами. Ніколи ми не кинемо країну на призволяще і не підемо проти нашої асоціації з ЄС. Але ми розуміємо на сьогоднішній день, що такі тимчасові внесення можливо і є під існуючою угодою нормально передбачено. Ми сьогодні приймемо це, ми підемо по всіх правилах гри, як по процедурі, як потрібно. Тим більше, ця позиція додає оптимізму. Тому я ставлю на голосування за основу. І пропозиції, повернення вже були, і пропозиції, які були депутатами, прошу врахувати при підготовці до другого читання. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Прошу голосувати, колеги. За основу, прошу голосувати. ...221. Шановні друзі, ну як так? Є пропозиція, на повернення голосування ставлю. На повернення, будь ласка. За повернення до голосування. Це ж тільки за основу, ну про що мова йде? Давайте, голосуємо. На повернення, прошу голосувати, прошу підтримати. За, на повернення. ...243. Ставлю за основу законопроект 1562. Прошу голосувати за основу. Шановні друзі, за основу голосуємо. За. За основу. За основу. ...237. Рішення прийнято. Колеги, жодної драматичності немає. Розглядаємо між першим до другого читання. Якщо є голоси в залі, і ми беремо цю відповідальність спільно з Міністерством фінансів, голосуємо. Крапка. Далі я прошу. Наступний законопроект 15.